На 12-му Волинський тиждень – черговий проміжний підсумок роботи журналістів нашого каналу. Вони впродовж тижня збирали цікаві теми і в своїх сюжетах розповідали про них вам, нашим глядачам. Сьогодні, серед іншого, розповім про скандал у Лаврові, де маршрутки є, а люди мають ходити пішки. Про знаковий для Луцька новий історичний туристичний об'єкт, а також про непрості життєві історії переселенок з Волновахи та Маріуполя. У студії Роман Вербич. Вітаю. Втратити бізнес та дім, але не надію. Маріупольчанка Вікторія Лопа під обстрілами виїжджала з рідного міста. Крім себе та сина, вона врятувала ще одну сім'ю, коли, попри постійні прильоти, таки ризикнула їхати. Як переселенці опинилися у Ковелі на Волині та чому шансів повернутися у Маріуполь дуже мало? Дивіться далі. Березень, Маріуполь. Місто під щільними обстрілами росіян. Вікторія Лопа із сином тижнями пересиджують у підвалі та надіються на те, що виживуть. Війну, каже жінка, вони відчули у повній мірі. Ракетні атаки та авіабомбардування не дає забути навіть спокійний Ковель на Волині. Сюди жінка із 7-річним сином Андрієм приїхали у березні. Тоді вирішили вибиратися під час короткого затища. З собою я взяла свого сина, свою машину. Сумки з речами і перед виїздом, коли почалася евакуація, яку ми самі собі організували, бо коридорів не було. Жінка похапцем зібрала речі, взяла те, що залишилося з їжі та вже була готова їхати. І тут підходить дівчинка до мене і каже: «Вік, ти нас забереш?» Вона з дитиною, з чоловіком, каже: «Ну, звісно, заберу». Більшість речей та продуктів довелося викинути, щоб врятувати життя ще одній сім'ї. Перед цим у нас був авіаудар за домом, і, виходить, вибило моє водійське скло на двері. Да, тобто мені його заклеювали там скотчем, робили двійний такий подвійний склопакет, і я їхала всю дорогу, я нічого не бачила, його вже замінили в Запоріжжі. Після виїзду з пекла, бо саме так тоді можна було описати ситуацію в Маріуполі, хотілося вибратися подалі. Щоб не чути звуків вибухів та не думати, що кожна хвилина може бути останньою. Саме ті, хто це пережив, розуміють це на зовсім іншому рівні. Коли шкребе, коли давить, і коли ти просинаєшся зранку і реально не знаєш, як тобі далі, ну, просто далі жити. До Ковеля добиралися тиждень, тут розмістилися у знайомих. Минуло більше року, і це місто, каже Вікторія, стало новим домом. Нові друзі, клуб незламності з переселенцями, хобі, як-от йога та нова сторінка життя, яку жінка планує продовжити. А мені нікуди вертатися. Просто нікуди. Комусь на голову. І я не думаю, що я буду нормальною мамою, якщо привезу свого сина в ці руїни, де нема ні води толком, ні роботи. І я вибачаюсь, в моєму недобитому будинку поскручували батареї зі стін. Ну, це про щось говорить? У Маріуполі Вікторія займалася торгівлею. Зараз на місці її магазину – велика вирва. Пряме влучання ракети і від бізнесу не залишилося нічого. Те ж саме і з житлом. Квартира згоріла повністю, там навіть розплавилася газова плитка. Да. Заходив свекор в квартиру і казав, що там стоять наші велосипеди, просто обгорілі. Нічого нема взагалі. Все зелененьке, там квіточки якісь цвітуть, ростуть, пахнуть, там пташки цвірінькають, але… Все отак от просто будинки згоріли, це чорні вікна, це провалені стелі, це вибиті отак стіни в домах просто. За частний сектор я взагалі не кажу. Попри все, розповіді новини про Маріуполь нагадують минуле мирне життя. Саме тому найбільшим бажанням лишається не тільки стати на ноги тут, а й вигнати ворогів з хоча й дуже понищеного, але такого рідного міста. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал. Війна змусила багатьох українців покинути рідні домівки та почати все з нуля. Мільйони людей зі сходу країни виїхали у більш безпечний захід та центр країни. Наступна наша історія про Ольгу Гонтареву з Волновахи, яка вчиться новій для себе справі у Ковелі. Чому жінка обрала для себе автодіагностику та чи повернеться у рідний дім на Донеччині? Дивіться далі.
Нове місто, справа та життя. 36-річна Ольга Гонтарєва народилася та проживала у Волновасі Донецької області. Там працювала на місцевому заводі. У підпорядкуванні мала бригаду чоловіків. Хороша робота, сім'я та четверо дітей. Життя вирувало, допоки російські загарбники не прийшли на українську землю. Люди шепталися, щось таке, ось, а там щось приїхали, а там щось готують, там щось дуже багато, щось непонятне. І по новостям вже всі казали, якесь таке, не вірили, якщо чесно. Думали, як і тоді, як 14-го, теж ж, були такі сутички якісь, ми думали, що вони сюди не пройдуть, якщо чесно. Бойові протистояння розпочалися вже на другий день повномасштабного вторгнення. На четвертий день Ольга з чотирма дітьми виїхали з Волновахи. Зупинилися на Донеччині, але розуміючи, що лінія фронту буде рухатися, поїхали далі. Спершу у Львів, потім – Ужгород. Сумочки взяли так, що февраль-лютий – це ще так холодно. І думали, що таке, щоб потепліше, і щось перевдягнуться. І так, як це діти, це треба було воду взяти, це треба було якусь іграшку комусь, кожному своє, треба було щось поїсти, це такі якісь консерви, щось таке, перша необхідність і все. Після того, як родина облаштувалася в Ужгороді, Ольга вирішила не чекати кращих часів, а діяти. Дізнавшись про можливість безкоштовного навчання у Ковальській школі автодіагностики, не стала вагатись. Справа для неї не зовсім нова, але хвилювання все ж є. Я дуже переживаю, чи впораюсь. По-перше, що жінка, а по-друге, що, все-таки я ж розумію, що нема в мене такого, як сказати, багажа знань. Спробую. Получиться добре. Я думаю, получиться. Ольга каже, що навчання їй до вподоби. Можна і всі інструменти, і всі ці прилади, все роз'яснюють. Дуже цікаво. Той, хто хоче, кому цікаво, тому класно. У планах жінки відкрити свою станцію технічного обслуговування автомобілів. Де це буде – невідомо. Але повертатись, каже жінка, поки немає куди. Росіяни дуже понищили Волноваху, а те, що не зруйнували, загарбали собі. Останнє, що мені казали, що зараз вони ж беруть те, що хто уїхав, це ж роблять жилий фонд Росії. І поселяють там людей. Казали, вроді русські живуть, я не знаю. Вони вже настільки чувствувалися вседозволеністю цю, що вони можуть все. І вони так себе і поводили. Я думаю, що це не тільки повинна Україна, а це всі повинні поставити їх на місце. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Якщо поїдеш з дому вранці, повернутися зможеш лише ввечері. У селі Лаврів, що за 17 кілометрів від Луцька, скандал із перевізником. У березні він ні з того, ні з цього вирішив, що в кінець села їздити не буде. Автобус розвертається саме на тому місці, де закінчується асфальтована дорога. У дощ, грозу, під час повітряної тривоги селянам не лишається нічого іншого, як долати решту 3 кілометри дороги пішака. Перевізник каже, не буду їхати, бо дорога погана, а чиновники ще й доливають масла в вогонь, мовляв, як поїде в кінець села, то ще й оштрафуємо. Чому склалася така абсурдна ситуація і хто у ній винен, з'ясовувала наша Анастасія Качина. Село Лаврів Боратинської громади. Люди вийшли на автобус. Чи приїде, кажуть, загадка, бо із березня водій їздить аби як. Люди ходять пішки, плачуть. І як не плакати, коли щоденно із тростиною, чи з торбами, чи з дітьми на руках людям треба пішки долати 3, а то й більше кілометри. Просто плачуть деколи люди. Я не розумію. Я плачу, він сміється. Площа села понад 80 кілометрів квадратних. Населення майже 1200 людей. Більшість – пенсіонери й багатодітні сім'ї. Із Луцької автостанції до Лаврова 4 рази в день їздить автобус номер 202. Утім, частина лаврівців все одно змушені ходити пішака. Перевізник відмовляється вести людей в кінець села. Ми ж як на третій бригаді, то ми ж люди не третього сорту. Ми такі самі люди, як і всі. Нам треба то, щоб автобус нам їхав. То як то так? От їде з Луцька, то студент в мене, так само вона хоче додому приїхати, а 5 кілометрів треба йти. Із березня, кажуть люди, перевізник ні з того, ні з сього вирішив скоротити свій рейс аж на 3 кілометри.
Перевізник каже, справді заборонив водіям їхати в кінець. Все через те, що дорога надто погана. Щебінь, яким всипані останні 3 кілометри шляху, постійно псує йому колеса. Щоб ми повірили, показує ось ці 2 світлини. Дорога в жахливому стані. Саме гострий щебінь, який постійно проколює шини. Ми кожен місяць там викидаємо шину, яка коштує в районі 6000 гривень. Кожен місяць власне проколена шина, а то А поки перевізник шкодує колеса, люди змушені йти 3 кілометри дорогою, а ті, що живуть на хуторі, ще й полями. Як перестав до нас туди їздити автобус, то ми ходимо ногами з понеділка по п'ятницю. Ну, виходить, біля 5-7 кілометрів десь так. Сільраду не поїдеш, в трампу не поїдеш. Там куди? О. Ходиш як... А скільки кілометрів вам до хати йти? 3 кілометри. Та, мабуть, ще й більше. В обласному управлінні транспорту кажуть, і правильно робить, що не їздить. Бо є офіційний документ – схема руху автобусного маршруту. Виявляється, дорога до кінця села туди не входить. Просто людям, щоб допомогти, щоб ті жіночки з цими торбами не тягнули на стільки кілометрів, він просто виїжджає. Це добра воля, просто перевізник. З'ясовується нова обставина. Двічі на день, вранці і ввечері, маршрутка таки доїжджає в кінець села. Аби на роботу і з роботи люди не йшли пішки, каже перевізник, він і йде, точніше, їде їм назустріч. Перший і останній рейси на свій страх і ризик продовжив до кінця села. Було вказано, це перший рейс на 6:15 їхати туди. І так само вечором. Здавалось б, компроміс. Аж ніяк. Селяни незадоволені. У мене особисто лежача мама. Мені треба туди бігом назад поїхати, купити памперси, ліки. І я не можу. Ну, плюс так само от магазин. Я не можу на цілий день рано поїхати, вечором приїхати. Перевізник теж незадоволений. Це наше порушення, це десь ми неправильно робимо. Ми не повинні їхати. Це наше порушення. Ну, якщо його забрати, вони жодного рейсу не повинні кудись. То, типу, це виходить як жест доброї волі? Як жест доброї волі. Ви зрозумієте, там живуть люди. Ми ж не безсердечні. Влада теж незадоволена. Чиновники говорять про самоуправство водія і натякають на штрафи. Якщо він не дотримується графіку руху і схеми руху, і якщо ми відправляємо, якщо є такі порушення і ми будемо направляти йому попередження, то відповідно ми зобов'язані розривати договір, тому що виходить, він неналежним чином виконує умови договору. Схоже, складаючи ці умови договору, чиновники не надто переймалися проблемами селян, для яких ніби як і запускали маршрутку. Бо мало того, що до кінця села не доїжджає, то ще й графік руху вкрай незручний. От і виходить, адміністрація і перевізник про щось між собою домовилися, договір уклали, а потерпають мешканці села. З роботи до якої? До 6-ї, до 7-ї буває працювати. Ніхто не може, тому що в 5:40 остання маршрутка відправляється. Вже назад ми не маємо чим доїхати. Церкву, допустимо, я хочу, я в неділю чи свято яке. Ну, я рано поїду, туди заїду, а додому 5 кілометрів чи 6, вже в мене сили немає йти ногами. Я плачу, він сміється. Я мусила ночувати, все тут покинула. І ночували двох в місці, рано тепер приїхали. І за нього. Це взагалі. Часто їжу на капельницю. Поїду рано чи на другим рейсом. І на третій рейс годину покапаюсь і встигаю додому приїхати. І все нормально. А тепер куди я поїду? Відповідь на питання, як вирішити проблему, у чиновників облдержадміністрації очевидна – змінити записи у папірцях. Ну або, якщо на мові держслужбовців, внести зміни в умови договору з перевізником. Зробити це посадовці ніби як не проти, але висувають цілий ряд умов. Ми говорили з перевізником і ми говорили з старостою лаври, якщо вона зробить належну дорогу, облаштує відповідні зупинки, зробить місце, де автобус може розвертатися, так як вони хочуть, то ми цей маршрут продовжимо.
Староста села Лаврів каже, і рада була б зробити дорогу, але... Ми подавали пару років підряд заяву на проведення ремонтних робіт. Ну, ми думали, що вже перед війною, як мала починатися війна, ніхто ж не знав, Лаврівська дорога попала в ремонт. Але почалась війна, і всі роботи по цих процедурах заморожені були. Сьогодні, буквально в п'ятницю, я спілкувалася з керівником служби автомобільних доріг. Нас запевнили, що тендер по нашій дорозі пройшов, і через тиждень... В найгіршому випадку мають підрядники заходити на роботи. Не через тиждень, а аж у серпні дорожники заїдуть у Лаврів, розказала нам керівниця служби автомобільних доріг. Ще не підсипеться, прогрейдерується, а де асфальтовано полатаються ямки. Угу. І це все, так? Так, там капіталка на цей рік точно не буде. Якщо й зроблять цей ремонт, то чи влаштує новий щебінь на дорозі примхливого перевізника чи вимогливих чиновників – невідомо. Хоча рішення проблем селян насправді просте й очевидне – змінити перевізника. Староста Лаврова каже, є підприємець Ігор Остимчук, який готовий возити людей у кінець села навіть по проблемній дорозі. От тільки по процедурі не зможе зробити це, поки діючий перевізник не зніметься з маршруту або ж облдержадміністрація не ухвалить такого рішення. Ми мали телефонну розмову з перевізником, я йому кажу, що якщо вам не подобається, якщо є такі умови, що вас не влаштовують, лаврівські люди, дороги і все інше, знімайтеся, є люди, які зацікавлені і вони будуть працювати для громади. Він сказав, що ні. Слова старости нам підтвердив і перевізник Ігор Остимчук, мовляв, готовий возити селян у кінець Лаврова. Якщо він відмовиться, тоді ми будемо писати заяву. А поки того не сталося, перевізник і далі шкодує колеса, а не селян. Дорожники і далі приймаються грошима на капремонт, а не мозолями на ногах мешканців Лаврова. А принципові чиновники Волинської обласної державної адміністрації і далі звіряють свої дії з нормативними документами, а не з проблемами людей. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, 12 канал. Як не яма, то калюжа. Доки одні лучани роками вимагають ремонту своїх прибудинкових територій і оббивають пороги ЖЕКів, інші створюють об'єднання співвласників будинку і починають наводити лад біля дому самотужки. До 12-го каналу звернулися мешканці однієї з багатоповерхівок Луцька зі скаргами на комунальників, які роками не можуть відремонтувати яму у їхньому дворі. Ми вивчили ситуацію у їхньому будинку і зараз про неї розповімо, а заодно завітали у ще один луцький двір – теж без ремонту і теж з ямою. Але, як кажуть, є нюанс. Подробиці дивіться у сюжеті нашої Анни Кравчук. Він дощу до дощу, вона не висихає. У дворі багатоквартирного будинку на вулиці Теремнівській яма розміром з третину двору, яка, за словами мешканців, постійно наповнена водою. Антон – мешканець будинку, у дворі якого величезна вирва. Живе там з 2007 року. І каже, що яма і тоді вже була. Мешканці будинку єдиним порятунком вважають комунальників, які повинні прийти і відремонтувати двір. Бо власними силами виходить дорого. Були такі думки завести сюди пару машин щебня, але подумали, що просто машинами цей щебень розташиться по двору і... буде просто щебінь валятися по всьому дворі, по всій дорозі. В цій ямі він просто лежати не буде. Оскільки будинок, тут не крепко багато жильців, не крепко багато квартир, тобто це буде така велика фінансова нагрузка на кожну родину, щоб відремонтувати цю дорогу, бо це не 2 копійки коштує. У будинку на Теремнівській 93 досі не створили об'єднання співвласників. Кажуть, не можуть дійти згоди з усіма мешканцями. Та й, мовляв, толку від того ОСББ ніякого. Спочатку люди планували створити ОСББ, але зрозуміли, що з нього не буде толку ніякого. Тому що для початку ЖЕК, за яким закріплена ця територія, повинен цю територію здати ОСББ, правильно? В відповідному стані. Це нам ЖЕК передає на ОСББ. Хто буде відповідати за оці всі дороги? Це все люди повинні робити? Ми можемо зробити ОСББ. Але потрібно, щоб нам ЖЕК передав прилеглу територію в відповідному стані. Утім, під лежачий камінь вода не тече, переконана експертка у сфері житлово-комунального господарства Юлія Сабатюк.
На ЖЕК, тобто житлово-комунальне підприємство, надії покладати не варто. Якщо ми говоримо про будинок імені комунальної власності, бо ЖЕК не власник даного будинку, там є співвласники, але вони не створили ОСББ, вони мають управлінську компанію у вигляді ЖЕКу, який обслуговує їм будинок, ніяк не територію. Хоча кошториси витрат, скоріш за все, закладено ще прибирання цієї прибудинкової території. Але ЖЕК не буде ініціювати проведення капітального ремонту цієї земельної ділянки. Це повинні робити співвласники. І незалежно, створено в них ОСББ чи не створено в них ОСББ. Просто коли створено ОСББ, то вони тоді розуміють, який кошторис витрат на утримання будинку в них іде. Або якщо є відведена земельна ділянка, то вони ще якусь частину витрат, крім утримання будинку, закладають на утримання прибудинкової території. А це інша луцька багатоповерхівка. Молоді 4. Ганна Стульська тут мешкає і очолює місцеве ОСББ вже 2 роки. Каже, що зробити вже встигли немало, і мешканці задоволені тим, що можуть самі бачити контроль витрат, вносити свої скарги та пропозиції, які відразу обговорюють на зборах. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку хотіла створити ще 25 років тому, як тільки виникали такі ідеї. Але тоді жителі її не підтримали. За ці квартири, за цей будинок потрібно дбати. І відповідно ми маємо вкладати свої кошти. Я пояснюю людям, що ті кошти, які раніше ми платили ЖЕКу роками, ну невідомо куди йшли. От а зараз я щоквартально, згідно нашого статуту, звітуюсь перед мешканцями. Будинок старий, йому вже пішов 39-й рік, і за той час тут поки що нічого не мінялося. Але за 2 роки, поки є ОСББ, ми вже поміняли в підвалі половину труб, каналізацію, холодну воду, поставили запірну арматуру, запірні крани на кожен стояк по холодній воді, поступово ставимо на гарячу воду, міняємо стояки поквартирно. Є яма і у цьому дворі, щоправда, набагато менша, ніж на Теремнівській. Втім, теж дошкуляє людям. Прибудинкова територія, як і на Теремнівській, теж у власності міста. І тут теж чекають на капітальний ремонт. Але поки чекають, намагаються власними силами зменшити проблему. Є ями по двору, які вже від, скажімо так, зістарілий асфальт, недостатня товщина, вимивається, дощі, важка техніка їздить. І для того, аби, скажімо, ці ями якось залагодити, тут треба робити капітальний ремонт двору. Міняли стояки, була бита цегла, були оці, от, скажімо, будівельний груз. І мешканці самі оце все позакладали, і ну якось принаймні вже краще можна буде через це все діло проїхати. Скажімо, ну ця яма вже не така страшна, як була. У Луцьку ОСББ створили у близько 40% будинків. Чого чекає решта, сказати важко. Втім, усі, хто зараз в ОСББ, впевнені, рішення було правильним. Проблема вся в тому, що так, як було раніше, вже однозначно не буде, тому що ми зараз перейшли на зовсім інший рівень. У нас переважна більшість мешканців живе ще тими радянськими, отими совковими такими поняттями, що їм все зобов'язана давати держава. Ми зараз перейшли на інший рівень, коли є приватна власність. І людина, маючи приватну власність, має цю приватну власність оберігати, підтримувати і вкладати в неї гроші. Схоже, подібні ситуації таки змусить лучан, які досі не створили у себе ОСББ і не взялися наводити лад самотужки, ставати активнішими. Адже невідомо, як швидко силами комунальників відремонтують ями у дворах на Теремнівській і на Молоді. В обох випадках прибудинкова територія належить місту, тож рішення будуть ухвалювати передусім у мерії. Там нам пояснили, ще у 2018 році депутати Луцькради затвердили список з 64 адрес дворів, які треба капітально ремонтувати. Теремнівська 93 у списку. Втім, коли до неї дійде черга, комунальники загадувати не беруться. Мовляв, усі зразу відремонтувати не можемо. Беремося спочатку за найгірші. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Україна без смачного диму. З 11 липня вступив у дію закон про заборону виробництва та продажу електронних сигарет зі смаковими та ароматизованими добавками. Затяті курці невдоволені, а от медики і педагоги аплодують цьому рішенню. Адже ароматизований смачний дим в останні роки став реальною загрозою для здоров'я підлітків. Тепер же купити в Україні можна буде куриво лише з класичним запахом тютюну. Однак станеться це лише через рік. Продавцям дали час на продаж залишків. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Сигаретний дим знову стане несмачним. Одноразові, багаторазові, гло, айкос, вейпи – всі ці електронні сигарети тепер будуть без смаку та аромату. В Україні заборонено ці засоби куріння і виготовляти, і продавати, і рекламувати. За новим законом, з 11 липня всі вони можуть бути лише зі звичайним тютюновим смаком. Причиною такої заборони, кажуть юристи, стало хибне уявлення про такі сигарети, як про менш шкідливі. Просто на що б'ють? На те, що якщо ми використовуємо електронні сигарети або ці от засоби для куріння без згорання тютюнових виробів, вони б'ють на те, що використовується в організм людини, попадає менше смоли, менше нікотину, відповідно, вони не є такі шкідливі. Це як позиціонує виробник. Багато хто аргументує на те, що це зменшує шкоду. Тому зараз законодавець заборонив використання, виготовляння і продаж, реалізацію продукції, тютюнової продукції з смаковими та ароматичними добавками. Продаж і використання електронних сигарет в Україні раніше ніяк не регулював закон. Купити їх могли підлітки. Контролюючі органи ніяк не перевіряли вміст. Товар не супроводжувався попередженням про шкоду здоров'ю, і його можна було рекламувати. Тепер же всі так звані сигарети на зарядці прирівняли до класичного курева. Їх не можна курити в громадських місцях, продавати неповнолітнім та рекламувати. Рекламація повністю заборонена, як електронних сигарет, так і оцих от виробів для тютюнопаління без згорання. У рідинах до так званих електронок були добавки, які полегшували вдихання або ж засвоєння нікотину. Сьогодні вони також під замком. Багато курців перейшли зі звичайних сигарет на електронні, вважаючи, що ті менш шкідливі. Міністерство охорони здоров'я каже, таке куріння призводить до подразнень слизової ротової порожнини, астми, запалень легень та порушень серцево-судинної системи. Якщо при курінні виробляється і спалюється більше, ніж 1 міліграм нікотину, 10 міліграм смоли і 10 міліграм монооксиду, на території України заборонено. Таке виготовлення може бути тільки на території України з метою подальшого експорту в інші країни. Більшість лучан підтримують новий закон. Бо я не палю і взагалі не підтримую ні паління в електронному вигляді, ні паління сигарет, особливо на зупинках, у місцях скупчення людей. Тому позитивно. Ну, на мені це ніяк не відобразиться, тому чому б ні. Я з задоволенням. Тому що я їх не вживаю і не люблю їх запахи. Ой, негативно ставлюся. Дуже негативно. Дійсно, взагалі воно впливає погано. Чи курити весь? Ні, вже кинув, але курив, поки не сказали. Електронні сигарети все повністю. Обмеження не оминуло і звичайні сигарети. Так звані капсульні, які мали смаки, тепер також заборонені. Законодавство дає продавцям рік, аби продати весь товар, зареєстрований до 11 липня 2023 року. А вже з середини літа наступного року в Україні не повинно існувати електронних сигарет зі смаковими та ароматичними добавками. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. У ніч з вівторка на середу горів склад з деревиною у Ківерцях. Вогонь спалахнув на території знаного підприємства «Тартак». Загорілася саме деревина, тож вогонь швидко перекинувся на інші приміщення. Які наслідки загоряння – дивіться у наступному сюжеті. Масштабна пожежа у Ківерцях. Уночі загорілося приміщення меблевої фірми «Тартак». Вогонь спалахнув на території підприємства у пів на другу у деревообробному цеху. Зайнялася покрівля, а далі вогонь поширився всередину будівлі. Там в дворі в них завжди наскладено, тобто дрова, там всякі палети. Видно, що щось було. Одне місце, оце таке, що було, що воно локально, потім воно, видно, перекидалося на їхні якісь склади всередині. Юрій живе по сусідству з «Тартаком». Найбільше хвилювався через те, що вогонь міг перекинутися на його обійстя. За стіною «Тартака» є три хати зразу, їхні впритул. На щастя, загоряння вчасно ліквідували. На місці працювали три пожежно-рятувальні підрозділи з Ківерців та Луцька. Оперативна робота допомогла зберегти частину будівлі, де розміщений виробничий цех. Також вогонь не встиг перекинутися на розташовані поруч приміщення та суміжний відкритий склад готової продукції. Вони вивозили сюди ту продукцію, щоб не згоріла. Назад позавозили. Було тут народу було з усіх сторін.
Полякалася, звісно, там, ой, коли ахкали, хоч би дачні пішли, що там, що, піде на того дуба, чи на тивор, чи на того, чи на ту ялину, то воно, то ж вогонь горить. Наслідки ж могли бути ще гіршими. Впритулись за горянням стояли два вантажні автомобілі з газовим обладнанням. Рятувальники встигли їх відігнати. О 3:20 пожежу ліквідували. Для цього залучили 28 рятувальників та 5 одиниць техніки. Нам вдалося її ліквідувати в тих межах, яких вона набрала до прибуття першого підрозділу. Пожежа не надскладна, але ускладнювалося гасіння тим, що в самому цеху присутні були матеріали, які складають значне пожежне навантаження. На підприємстві про пожежу говорити відмовляються, кажуть, сьогодні зачинені. Біля входу ми зустріли Олександра, чоловік приїхав за дровами. Я вже сьогодні роки купую дрова, бо дрова, горять без вогня. Але забрати замовлення чоловікові навряд чи вдасться, принаймні сьогодні. А я за дровами. Вибачте, будь ласка, сьогодні ми як їх не А як мені знати? У нас така трагедія тут я знаю. Вибачте. Товариство з обмеженою відповідальністю «Тартак» працює з 1997 року. Фірма спеціалізується на виробництві паркету, ліжок, ортопедичних матрасів, пружинних блоків, дубової заготовки і клепки для коньячних бочок. На підприємстві працюють близько сотні людей. Під час пожежі ніхто з працівників не постраждав. Попередньо до загоряння призвело коротке замикання електромережі. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал. У п'ятницю, 14 липня, у Луцьку відкрився знаковий для міста новий, але історичний туристичний об'єкт – музейний простір «Окольний замок». Він включає в себе вежу князів Чарторийських, підземелля колегіуму єзуїтів і фрагмент оборонного муру. Напередодні відкриття в музеї під землею побувала наша знімальна група. Тож, що ховається у підземеллі в старому місті, від яких музейних експонатів біжать мурахи по шкірі і яка локація, на думку організаторів, привабить найбільше відвідувачів – у сюжеті моєї колеги Анастасії Качини. Вже завтра цей сучасний музей під землею збере тисячі людей. Звичайно, цікавий для туристів, адже ми впевнені, що оці відреставровані луцькі підземелля, відреставрована стіна окольного замку, вежу князів Чарторийських стане перлиною не лише України, а й на світовому рівні. Побачити, як змінювався старий Луцьк, починаючи з 17 століття. Чотири були у нас кам'яні вежі, чотири дерев'яні свій час. Впізнати в образі ченця артиста місцевого квартету. Це воскова фігура за прототипом того чоловіка, місцевого мешканця. Вкритий сиротами від голосу привида підземелля. І стати на захист Луцького замку. Найцікавіше із нового музейного простору «Окольний замок» ми покажемо вам напередодні його офіційного відкриття. Ми зараз з вами знаходимося ось тут, наприклад, ми нажимаємо і бачимо. Це у нас є, як будувався Чарторийський. Цей музейний простір об'єднав підземелля колегіуму єзуїтів, вежу Чарторийських та фрагмент оборонного муру. Всього 18 кімнат та 4 коридори загальною площею понад 700 метрів квадратних. Це надзвичайно круте місце. От говорю про це підставово, бо я історик, я досліджую історію Луцька 16-17 століття. І насправді для історика, для фахового історика це робота мрії. Чого я так кажу, ходімо покажу. Одна із яскравих локацій підземелля – кімната із ченцем, який працював і, ймовірно, вчився в цих стінах. На перший погляд – актор, жива людина. Коли на кілька хвилин завмирає, думає, що манекен. Утім, ні той, ні інший. Чернець крутить головою, рухає зіницями і навіть кліпає. Це воскова фігура. Чимало лучан впізнають у ній артиста квартету «Акорд» Андрія Зарицького. Так, підтверджує Оксана Штанько, в образ ченця вклали його зовнішність. Бачите, він такий от неформальний, в нього довга зачіска, хоча оці єзуїти носили дуже коротку зачіску з такою виголеною тонзурою на голові. Але цілком ймовірно, що так міг виглядати, скажімо, Станіслав Куклинський. Це викладач пієтики, який тут працював на початку 20-х років 17-го століття. Ще одна локація, яка без сумніву збиратиме безліч відвідувачів, а надто дітей – кімната віртуальної реальності. Хто одягне окуляри, навушники і візьме до рук пульт? Потрапляє в гру.
Гра – це початок 16 століття, умовно кажучи, оборона Луцького замку від ворога, де кожна людина, охоча до таких речей, зможе постріляти з лука, зможе побитися на мечах із рицарями, зможе побачити оту заплаву річки Стир, як воно імовірно могло би виглядати. Тобто це для любителів комп'ютерних ігор, але з історичним нахилом. Поки одна людина з екскурсійної групи займається обороною Луцька, решта може спостерігати за битвою в коридорі. Там на великому екрані транслюють усе, що бачить в окулярах гравець. Як і в кожному підземеллі, ми маємо історію про привид. І маємо привид, власне. Історія правдива. Наприкінці 16 століття, у 1596 році, у листопаді, на Луцькій площі Ринок, за подружню зраду відрубали голову місцеві мешканці Ганні Войтиховій. Це, власне, її голограма. Чому приводом окольного замку стала саме Ганна Войтихова? Бо вона реальна тогочасна міщанка, і вона справді жила в Луцьку. Для дитячої аудиторії у цій кімнаті з'являється не привид, а духи. Добрі духи, які нам допомагають тут працювати і зацікавлювати найменших мешканців Луцька, Волині, України, світу. Є тут і зал лицарства. У ньому манекени лицарів різних епох 13-го, 14-го і 15-го століть. Можемо сказати, що один із них цілком міг бути подібний до Юрші, який оберігав Луцький замок в часі Луцької війни 1431 року. У цій залі розказуватимуть про лицарство, з'їзд європейських монархів, шляхту, яка вважала себе лицарями і підтримувала відповідний кодекс честі. А у цій кімнаті із меблями з соснового дерева показуватимуть і розказуватимуть про навчання в єзуїтському колегіумі. Єзуїти мали дуже добре налагоджену систему освіти, сюди хотіли потрапити, бо отримавши освіту в ордені єзуїтів, можна було безперешкодно рухатися посадовою драбиною у державницькому апараті Речі Посполитої. Закінчили індивідуальну екскурсію для знімальної групи 12-го в одному з двориків вежі Чорторийських і колегіумі єзуїтів. Так звана територія, яка за планом 17 століття іменувалася Murus Civitatis, тобто міські стіни, бо справді тут є вихід на давню вулицю Троїцьку, як продовження вулиці Ринкової. Це вже осередок Луцька, де мешкало міське магдебурзьке населення. Тут є частина муру окольного замку, поруч оглядовий майданчик, де в перспективі, ймовірно, будуть відбуватися знакові для місцевих урочистості. Зазначимо, що реставрація і відкриття вежі князів Чорторийських і підземелля колегіуму єзуїтів реалізувались завдяки проєкту «Нове життя старого міста». Ревіталізація пам'яток історико-культурної спадщини Луцька та Любліна, програма транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна 2014-2020. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. І на завершення до теми спорту. Юна лучанка Дарина Сакович готується здійснити свою мрію. 12-річна спортсменка півжиття займається ММА та цьогоріч виборола можливість представляти Україну на чемпіонаті світу. Про надзвичайну силу волі на шляху до мети, а також про те, що необхідно для того, аби дитяче бажання здійснилося – дивіться далі. Здійснити мрію. 12-річна лучанка Дарина Сакович 7 років займається спортом – змішаними бойовими мистецтвами. Після років тренувань, змагань та перемог юна спортсменка виборола можливість представляти Україну на чемпіонаті світу з ММА в Об'єднаних Арабських Еміратах. Трохи страшно, але я настроєна сильно перемагати буду. Хоча спортсменка вже має досвід у змаганнях обласного та всеукраїнського рівня, світова арена – це абсолютно новий, надзвичайно високий щабель для Дарини. Я виступала по ММА, по хортингу, по греплінгу, по джиу-джитсу виступала, стала дворазовою чемпіонкою України по джиу-джитсу. Налаштовую я себе, я в голові продумую, там можливі прийоми, які я зможу зробити, як виходжу на татамі або на ринг, і так перемагаю. Спорт, підтверджує і Дарина, і мама, зробив дівчину дуже витривалою та мотивованою, чого лише варта планка тривалістю 16 хвилин. Це рекорд спортсменки. А ще тренування тричі на тиждень по два рази у день. Потрібно вчити всі прийоми, щоб з різних ситуацій можна було вийти. Там
різні виходи треба вчити. І це як нібито шахмати грати, це завжди треба думати в голові, що як, це треба робити обережно, продумувати. Я побачила, що є результат, я побачила, яка вона просто щаслива і пригає, і те тренування, її не треба заставляти йти. Як тільки дівчина почала займатися ММА, поставила собі ціль – стати чемпіонкою у своєму спорті. Як почалась війна, я подумала, я перестала ходити і подумала, що моїй мрії кінець, але вернулася в спорт і все почалося заново і наближаюся до цієї мрії. Для того, щоб Дарина поїхала на чемпіонат світу з ММА, родині майбутньої чемпіонки потрібна допомога. Це треба більше $1500. Це літак, це внески, це проживання в готелі, ну там з харчуванням, зі всім. Якщо ви хочете допомогти здійснити мрію юної спортсменки, можете задонатити на її участь у змаганнях та, можливо, найважливішу перемогу. На екрані ви бачите номер банківської картки мами Ірини Сакович. До слова, чемпіонат світу зі змішаних бойових мистецтв відбудеться вже 3-5 серпня. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Таким побачили цей тиждень журналісти 12 каналу. Дякую вам за увагу і, звично, сподіваюся, що тиждень прийдешній буде багатим на інформаційні приводи. Загалом і добрі новини, зокрема. Разом до перемоги і до зустрічі.